добрий, давно в мене не було на цьому каналі. Телефон розбив, тільки вчора зробив. Сьогодні скубу качок. Таких як я показував. Ще ж треба підправити. Пір'я собираю, думаю, може комусь толкну. Бачите, такий пух. Це в старій хаті знаходжуся. А качки у нас такі. Не качки, а індокачка. Це селих. По скубу поважу. Гляну, скільки важу. Думаю, кілограм 3 є. Це їм 6 місяців. Все, дякую за увагу.